Сім'я Карімових. Матір Раїса Карімова, батько Радж Карімов, син Рома Карімов. Впізнали? Про Карімова молодшого ми розповідали у першій частині спецвипуску «Ждуни Авдіївки», але сьогодні вся увага на маму Карімову Раїсу Анатоліївну. І після цього, мабуть, стане зрозуміло, як Рома став таким, яким ми його вже бачили. Родина Карімових проживала в одній із хрущовок на вулиці Корольова. Батько Карімов Радж Бекназарович працював у комунальному підприємстві «Служба єдиного замовника». На цих секундних кадрах, відзнятих влітку минулого року, Рома разом із батьком мирно проїжджають на велосипедах повз знімальну групу українського телеканалу. 6 грудня 2023 року життя батька Карімова обірвалося. Деталі смерті місцеві не розголошують, однак після окупації ані син, ані дружина не обмовились ні словом про втрату чоловіка. На цих кадрах Рома розповів, що завжди їздив на роботу з батьком саме на велосипедах, щоправда, розстрілювали їх саме українські військові. Після початку свого, як ти змінилася в отношенні їх? Ні, все время, з 14-го року все одинаково. То есть все одинаково. А ви самі попадали в какие-то ситуации, когда вам угрожали или что-то делали? Да, пару раз чуть не разбили. Ну, ехал на велосипеде, напали собаки, я с велосипеда выпрыгнул, начал на них кричать. А они подошли и типа, что ты тут делаешь? Кто ты такой? Я им документы предъявил, а они на меня смотрят. Кто ты? А ты еще раз увижу, убью. А второй случай вы говорили? Ну, второй случай тоже. С отцом ехали на работу, нас увидели, забрали документы сразу. Забрали полностью. И начали угрожать. Передали приказ. Издевались над людьми, как хотели. Лишь бы посмеяться. А ось Раїса пішла ще далі. І якщо ви думали, що гірше за мальчика в трусиках вже нічого не буде, то ось вам шедевральний трилер про крадені унітази та пакети з дитячою білизною на новій пошті. Лариса Анатольевна, як ви жили при Україні? Плохо жили, боялись выйти на улицу. А почему? Ну, потому что люди враждебно настроены. Люди. Украинская армия. Украинская? Враждебно настроена, да. На мирное население такое отношение всегда было. Ну, как сказать, чтобы они нас там били, убивали, нет? Мы все время расстреливали. Ну, всегда такие взгляды ужасные. В 14 году грабили город настолько, что это был просто ужас. Выносили все. Даже унитазы снимали. Унитазы снимали? Унитазы снимали. И отправляли из Очеретина по новой почте на Западную Украину. Детские вещи собирали, потому что люди, которые работали на новой почте в Очеретино, мы с ними общались, тоже ж отсюда люди есть, которые там работали, они рассказывали, говорят, мешок порвался, говорит, детские трусики, говорит, собирали все, кастрюли, посуду, унитазы, люстры, все собирали, все, что могли, не шли мешками. Про себе Раїса розповіла одну цікаву деталь. Чверть століття вона пропрацювала на заводі «Точмаш» у Донецьку. Ось такий вигляд він мав часи ненависної України. Спойлер, саме за України Раїса там і працювала. Я сама родилась в Донецьку. Я проработала на «Точмаше» 25 років. В 14-м году, когда уже был проезд закрыт отсюда, на работу ехать, и уже, конечно, я поехать не могла, мы остались здесь, я с семьей. И как-то вот все было плохо. Все было плохо, бо Донбас накрила русская весна, и донецкий завод «Точмаш» припинив свою роботу. Після окупації Донецька у 14-му його розграбували бойовики-ополченці, перетворивши територію заводу на військовий склад. Раїсі не знайшлось роботи на військовому складі, тому вона була вимушена повернутися в українську Авдіївку, де син підростав в українській школі, а чоловік працював на українському підприємстві. Влаштувалась Раїса бухгалтером в лікарню, і ось які страшні муки переживала ця жінка, просто повертаючись додому. Я работала в больнице тогда, в 15-м году, бухгалтером. Бежала с работы, они вот вышли с соседнего дома с двумя мешками. Меня увидели, что я иду, вокруг никого не было.
Я думала, боже мой, хоть бы не убили. Я отвернулась, бежала домой, как могла, пряталась. Ну, мародюрили, как могли, город. Сейчас меня расстреляют. Я уже такая иду, я уже такая не знаю, вот так вот было. А после начала СВО? Страшно было, знаете, ужасно было страшно. Очень боялись, что они сейчас начнут прятаться по подвалам, что еще как, не дай бог, как в Мариуполе нас еще возьмут какие-то заложники. Это было очень страшно. Сильно напуганы, очень. У 2022 році внаслідок обстрілу Раїса отримала контузію і втратила слух. Сотні російських авіаударів, які, власне, і супроводжуються шаленим свистом, на який жаліється жінка, вона чомусь не пригадує. А ви як контузію отримали? Ми стояли от десь возле під'їзду, це був 22-й рік, июнь місяць. Снаряди літають, ну ми тут возле під'їзду, як завжди, прячешся в під'їзді, як-то, як говорять, безпечно. Да. И потом вот сюда кафе у нас здесь рядом, прилетела ракета или снаряд, я не знаю. Но свист был сумасшедший, получилось, что мы стояли втроем, я, муж и соседка. Они успели зайти, я не успела. І замість, бодай, награної стурбованості чи спроб наобіцяти російську безплатну медицину в дійстві, автор цього гнилого ролика запитує лише те, що треба йому самому. Ну, це українська країна, Селяна. Звісно. У нас всі в місті знають, хто місто уничтожив. Україна. І хоча наприкінці цього недоінтерв'ю Раїса ледь не назвала СВО реальним нападом на Україну, загалом кремлівську методичку наша недомама відпрацювала на відмінно. А після почала СВО? А після вашого, коли СВО почалось, це була насильна евакуація. У них була ціль уничтожити город повністю. Они начали школы, садики целенаправленно, потому что не просто там какой-то дом, а именно школы, детские сады и потом магазины, чтобы люди не могли купить, да? Продукты. Да. Инфраструктуру стали полностью уничтожать. А по мирным жителям они стреляли как-то из артиллерии, минометов? Конечно, они весь город разбили. Весь город сожжен. У нас нет ни одного целого дома, ни одного. Целенаправленно, вот, знаете, вот прямо вот как вот районами. Сегодня Менделеева спалили, завтра Королева разбомбили, потом 9-й квартал, потом квартал Юбилейный. Это вот как вот квадратами. Именно украинские войска? Да. З такою матір'ю, звісно ж, і не дивно, що 22-річний Рома не уникнув промивання мізків пропагандою РФ. Він ніколи не жив у Радянському Союзі, але зараз тішиться його поверненню. Він втратив батька, втратив спогади про школу, де навчався, втратив друзів, які виїхали. Якщо окупанти не залишать його в місті підмітати вулиці, то цілком можливо, що одного дня його знайдуть в окопі десь під Часовим Яром. І наскільки винною у цій ситуації буде мама, вирішувати вам. Thank you.